На відео ви можете бачити наслідки обстрілу. Зараз триває пожежа гасіння. Проте промисловий склад з готовою продукцією, скоріш за все, вигорить вщент. Ще одне приватне підприємство херсонців згоріло вщент в результаті атаки росіян, в результаті чергового артилерійського удару вночі. Дуже велике приміщення. Ситуація під контролем, триває усунення наслідків пожежі та пожежогасіння в іншій частині цього складу.